Мої вітання на календарі 5 травня, вівторок. У студії працює Світлана Бубуська. Мої колеги вже готові поділитися з вами найактуальнішою інформацією про події, що сталися за останню добу. Тож сьогодні у випуску дізнавайтеся про таке. Нагальні питання. Сесія Закарпатської ОДА. З речами на вихід доля обласної психіатричної лікарні. Закарпатська ОДА оскаржить у суді рішення комісії Мукачівської міськради щодо послаблення карантинних заходів. У Мукачеві вирішили дозволити роботу речового ринку та торгувальних центрів, нехтуючи обмежувальним протиепідемічним заходом, визначеним Кабінетом міністрів України на боротьбу з COVID-19. Про це повідомив очільник Закарпатської ОДА. Олексій Петров доручив провести перевірку законності рішення, прийнятого комісією. Прокуратура за цим фактом зареєструвала кримінальне провадження. І у продовження теми пропоную дізнатися про наступне. Міська рада Мукачева, яка ніби дозволила підприємцям працювати, реально підставила їх, кажуть підприємці. Підприємцям штрафи по 17 тисяч гривень, а коли вони телефонують у мерію, там просто мовчать. Відповідальна місцева влада так вчиняти з людьми, які наповнюють казну міста, просто не може. Заставляє їх порушувати постанови Кабінету міністрів, тобто порушувати законодавчі акти, які випускаються державою. Чому? Тому що на сьогоднішній день вже є факти, в принципі, щодо вказівки до правоохоронних органів оштрафовувати суб'єктів підприємницької діяльності, які порушують карантин по нашій державі. В тому числі, якщо будуть такі порушення в нашому місті, то я думаю, що ці порушень будуть фіксуватися правоохоронним органом і будуть складатися протоколи щодо притягнення до адміністративної відповідальності. Патрульні в першу чергу керуються постановою Кабінету міністрів України номер 211 і включно зі змінами. І за увесь період карантину патрульні винесли 39 протоколів за статтею 44 прим. 3. Це порушення щодо карантину людей КУПАП. З них у Мукачеві 14 протоколів. Це за увесь час. Під час несення служби патрульні роблять акцент на попередженні і профілактиці цих порушень, тобто спілкуються з громадянами, відвідують місця скупчення людей і намагаються в першу чергу усувати порушення на місці. Тому просимо громадян ставитись з розумінням до карантинних обмежень. Штрафи за статтею 44 прим. 3 Кодексу України про адміністративні правопорушення становлять від 17 тисяч гривень і вище. Підприємці вже стикаються з такою ситуацією, де правоохоронні органи своїми роз'ясненнями доводять до того, що можуть оштрафувати. Дзвінки у мерію, які надходять, відповіді не отримують. І ми сьогодні підприємців поклали в таку ситуацію, коли дії їх стикаються з порушенням закону. Я вважаю, це неправильно. І якщо влада вже приймає ці рішення, то я вважаю, що вона повинна брати на себе відповідальність. Тож, як у старій приказці, незрозуміло, каже Іван Білащинець, що влада хотіла показати, чи вона розумна, чи красива. Очевидно, бізнесменів варто було попереджати, що дозвіл мерії не звільняє їх від штрафів. І тоді кожен приймав би відповідне рішення. Нагадаємо, постанови Кабміну вищі, ніж місцева влада. Тож мукачівським підприємцям і робити висновки, хто ж їх підставляє. Представили новопризначеного голову Закарпатської ОДА Олексія Петрова та розглянули нагальні питання, які турбують громадськість та необхідні для забезпечення життєдіяльності краю. Майже півсотні депутатів зібралися на позачергову сесію Закарпатської обласної ради. Зокрема, внесли зміни до обласного бюджету, до програм розвитку комунальних закладів охорони здоров'я, профілактики злочинності, підвищення конкурентноспроможності Закарпаття та інші не менш важливі питання порядку денного. Новопризначеного голову Закарпатської ОДА Олексія Петрова представили депутатському корпусу. Так стартувала позачергова сесія Закарпатської обласної ради. Сподіваюся на плідність праці, на конструктив, на комунікацію. Впевнений, що заради Закарпаття, заради нашого регіону ми будемо
завжди знаходити порозуміння. Майже півсотні депутатів облради зібралися у терміновому порядку, аби затвердити нагальні рішення. Зокрема, стосовно боротьби з коронавірусною інфекцією у краї. Пік захворюваності фахівці прогнозують на середину травня. Проте вже зараз утворилася черга з майже тисячі взірців на ПЛР-тестування. Дві діючі лабораторії з таким обсягом не впораються. Крім того, біоматеріал придатний для аналізу протягом 3 діб. Основна ідея сесії – це різко підвищити кількість тестувань на можливості кількості тестувань на території Закарпаття, тому що воно є на сьогоднішній день досить низьким. І для цього ми використали можливості комунального підприємства «Центр надання громадського здоров'я». І так між лікарями вона називається «Снідовська лабораторія», центру СНІДу, яка є комунальним закладом Закарпатської обласної ради. І ми виділили кошти для того, щоб фінансувати людям заробітну плату, які будуть задіяні до тестування. Це дасть можливість додатково робити 100 тестів за добу і, відповідно, більш динамічно впливати на розповсюдження вірусу, каже Михайло Рівіс. Чимало зауважень і нарікань звучало від депутатів на роботу Департаменту охорони здоров'я. Зокрема, про організацію закупівель, у тому числі дороговартісних апаратів ШВЛ, та розподіл засобів індивідуального захисту між медзакладами краю і використання коштів, виділених з обласного бюджету. Зараз є дуже багато, тому що зауважень до діяльності Департаменту охорони здоров'я, тому що вони на увазі, на під прицілом усіх як служб, як вони діють, як вони приймають рішення. Ви знаєте, дуже багато є волонтерів, які говорять про те, що охорона здоров'я закуповує і витрачає надзвичайно неефективно кошти обласного бюджету. Тому було прийнято рішення, що на наступне пленарне засідання ми заслухаємо Департамент охорони здоров'я. Це буде окреме питання. 500 тисяч гривень направили на ліквідацію наслідків буревію, що приніс Іршавщиною, та 400 тисяч – на програму «Турбота» для допомоги постраждалим. Загалом 900 тисяч гривень з резервного фонду спрямували до бюджету Іршавського району. Також депутати внесли зміни до програм розвитку комунальних закладів охорони здоров'я, профілактики злочинності, підвищення конкурентоспроможності Закарпаття та інші питання порядку денного. Найбільш дискусійною була пропозиція щодо тренувального розгортання польового шпиталю. Що ми придбали, що в нас є на складах, реально, що є на складах, і коли ми можемо то побачити в реальному режимі. Тобто питання стоїть про те, що, не дай Бог, якщо стається ситуація, нам потрібно задіяти мобільний шпиталь, 24 години потрібно, щоб його взяти з складів НЗ і повністю автономний готовий об'єкт виставити там, де буде на нього потреба. Є палатки на 500 чоловік, є модульна підлога, яку зробили, є ліжка, складушки, спальні мішки, матраци, ковдри, простирадла, наволочки, електростанції, кабельна продукція. Грубо говоря, мінімальний набір. Є бажання подивитися, сесія закінчується, в машину один склад, другий. Крапка. Перевіряли 3 рази. Це пункт життєзабезпечення, який має працювати автономно. Якщо Михайло Михайлович каже, що його треба розкласти, ми можемо надати живу силу, техніку, спробувати його розставити, якщо це треба. І для цього не треба буде 20 тисяч, 30 тисяч. Треба буде якесь розпорядження. Позиції депутатів поділилися на 2 полярні вектори. Частина проти розкладання мобільного шпиталю заради тренування, інші – за. Врешті рішення прийнято, із 45 депутатів 36 проголосували «за». Для того, щоб його розгорнути, подивитися, що ми маємо, з чого не вистачає, щоб ми його дофінансували, для того, щоб це було, і розробили план, скільки людей туди треба, скільки цей, тому що цього зараз на сьогоднішній день немає. Тобто ми маємо тільки палатки, ми маємо тільки генератори, освітлення, кабеля, тобто наповнення його, щоб воно почало жити, дихати, ми його не маємо. Тому прийнято рішення, що ми його розгортаємо на 100 чоловік. На завершення сесії депутати підтримали більшістю голосів звернення Закарпатської облради щодо відхилення законопроекту номер 3316 про внесення змін до Кримінального кодексу України щодо протидії злочинам на ґрунті ненависті за ознаками сексуальної орієнтації та гендерної ідентичності. Президент Володимир Зеленський закликав міністра охорони здоров'я, голову профільного комітету Верховної Ради та головного санітарного лікаря
запропонувати шляхи вирішення проблем, що виникли у результаті запровадження другого етапу медичної реформи. До слова, народні депутати Василь Петьовка, Валерій Лунченко, Роберт Горват та Владислав Поляк зверталися до Кабміну з пропозицією відтермінувати початок другого етапу медреформи. Нарешті позицію щодо неприпустимості реформи у такому вигляді, як зараз, а особливо в період пандемії, почули. Зеленський розповів, що робоча група, створена для оцінювання результатів реформи, надала свої висновки, які свідчать, що реформа має як плюси, так і мінуси. За його словами, завдання держави наразі не згортати реформу, а виправити її помилки. Правда полягає в тому, що реформа має як великі плюси, так і очевидні мінуси. Наше завдання – зберегти усі позитивні моменти і терміново виправити помилки. Зокрема, через новий механізм фінансування може бути звільнено біля 50 тисяч медиків та закрито 332 лікарні по Україні. Майже 1000 лікарень отримує набагато менше грошей, ніж у минулому році. Під загрозою опинились екстрена медична допомога, багатопрофільні лікарні, онкоцентри, госпіталі ветеранів, більшість дитячих лікарень, психіатрична та туберкульозна служби. Все це викликає ряд запитань. Чому замість того, щоб рятувати життя інших людей, медики змушені думати про власне виживання? Чому тарифи складали не профільні лікарі, а чиновники без глибинного розуміння процесу? Яким чином один виклик швидкої фактично оцінили аж у 75 гривень? Чому за інсульт та інфаркт сума на папері як мінімум вдвічі менше від реальної вартості? За новим механізмом деяким лікарням вистачить коштів, хіба що на дверний замок і плакат «Ми закрились, тримайтесь, удачі». Президент закликав запропонувати шляхи вирішення цих питань. На щоденному брифінгу міністр охорони здоров'я Максим Степанов заявив, що масове звільнення призведе до катастрофічного зростання смертності, стрімкого поширення таких хвороб, як туберкульоз. Доступ мільйонів українців до нормального медзабезпечення буде ускладнено. МОЗ модифікує нинішню реформу. Серед основних змін – усі заклади охорони здоров'я, які надають спеціалізовану та високоспеціалізовану медичну допомогу, отримують фінансовий ресурс державного бюджету на менше, ніж у 2019 році. З 1 червня за державною програмою медичних гарантій будуть додатково фінансуватися нові пакети. З 1 липня буде підвищена заробітна плата медикам. На це потрібно додатково 11 мільярдів гривень. 11 травня МОЗ розпочинає розробку і затвердження нових державних стандартів надання медичної допомоги із залученням науковців та провідних фахівців галузі. З 2021 року будуть функціонувати нові медичні тарифи, які будуть ґрунтуватись на ринкових заробітних платах для працівників галузі та якісних стандартах надання медичних послуг. Пацієнти та працівники обласної психіатричної лікарні, що у Вільшанах, можуть опинитися на вулиці. Причина банальна. На їх утримання виділили всього 14% від потреби. Куди подінуться хворі, переважна більшість яких не має навіть рідних? Чи не доведеться їм жити на вулиці? Що на них чекає та що робити медперсоналу? Далі у сюжеті. Психіатрична лікарня в селі Вільшани була заснована понад 60 років тому. Пацієнтів за цей час тут пролікувалась не одна тисяча. І усі вони отримували належний догляд та відповідну медичну допомогу. Пацієнти у нас лікуються в основному з хронічним безремісійним перебігом, які потребують більш тривалого лікування. І відповідно, більш тривалий час вони перебувають у нас в закладі. Також в закладі є велика кількість пацієнтів, які втратили соціальні, родинні зв'язки, які втратили навички до самообслуговування, які потребують постійного стороннього догляду. Зараз переважна більшість пацієнтів, а це майже 80% хворих, люди старше 60 років. Усі вони потребують не лише лікування, а й особливого догляду, адже значна частина з них вже не може себе елементарно обійти. Їх треба годувати, а навіть інколи водити до вбиральні. Проблема в тому, каже директор закладу, що з початком другого етапу медреформи заклад втратив більше 80% фінансування. А це значить, тих хворих, які тут перебувають вже багато років, просто нічим буде ні лікувати, ні годувати. НСЗУ, по-перше, не передбачено фінансування у цих пацієнтів, які у нас фактично проживають. Фінансування порівняно з 2019 роком. У нас зараз фінансування, що нам пропонує НСЗУ, це лише 14,4%.
Наприклад, якщо ми потребували на 9 місяців 16 мільйонів 700 до кінця року, то НСЗУ нам пропонує 2 мільйони 760 тисяч. Тож, яке майбутнє чекає на хворих, які більшу частину життя провели в стінах цієї лікарні, важко і уявити. Значна частина пацієнтів цієї психіатричної лікарні лікується тут вже багато років. Хтось з них вже втратив родинні зв'язки, когось родичі просто не хочуть забирати додому. Перевести їх в інші заклади неможливо через відсутність документів. Тож у разі закриття лікарні або відсутності повного фінансування вони просто ризикують залишитись на вулиці. Зараз у закладі проходять лікування понад сотня хворих. Частина з них не має паспортів та над вирішенням цього питання активно працюють. Тому що без паспорту ми не можемо нічого, ми не можемо відновити пенсію, ми не можемо зібрати пакет документів для отримання путівки у психоневрологічний інтернат. Перш за все, у нас вимагають паспорт цього пацієнта. Багатьох їх привезли ургентно, швидкою, без родичів, без нікого, або вони самі поприходили сюди до нас без документів, без нічого. Головне, що усі пацієнти, які тут лікуються, відчувають себе комусь потрібними. З ними спілкуються на рівних та дозволяють допомагати у господарчих справах. Багато наших пацієнтів разом з нашим персоналом залучаються до якихось легких робіт. От, бачите, у нас є ферма, на якій є у нас на утриманні є двоє коней, то догляд за цими конями проводять наші пацієнти. Вони знають, що вони потрібні, вони знають, що лише вони це можуть зробити. І нам дуже боляче, що зараз склалася така ситуація, що ми змушені оптимізувати заклад, що ми змушені вивільняти людей, ми змушені відмовляти пацієнтам госпіталізації. У Вільшанській психлікарні була впроваджена, можливо, єдина в Україні лікарня, де був впроваджений повністю вільний режим хворим, які знаходяться вже у стані після гострого психозу, яких треба реабілітовувати. Вони мали там повністю свободний вихід. Це перша лікарня, де зняли грати на вікнах, де відкрили двері. Тобто, люди там, по суті, вони не відчували себе гіршими за інших людей. До них було люди невідношені. Навіть тих хворих, яких треба було прив'язувати, скажімо так, до кроваті, купірувати їм психоз, у Вільшанах їх кормили з ложечки, мили, чистили, все робили так, як треба. Така практика задовго до всіх реформ нашої медицини існувала у Європі, існувала в світі. І Вільшанська психлікарня одної з перших цю практику ввела в Україні. І тому, якби у нас реформи робилися так, як треба, то саме ця лікарня мала стати взірцем для інших лікарень, з неї мали би брати приклади. По ідеї, туди би мали направити гроші. Медичні працівники різних рівнів переконані, такі заклади ні в якому разі не можна залишати без фінансування, адже це фактично означає їх закриття. І, звичайно, коли не є грошей на зарплату, на утримання хворих і так далі, то вимушеною мірою є скорочення цих закладів. На сьогоднішній день ми несемо дуже велике навантаження соціальне, да? По соціальним особам, по соціальним програмам. Дійсно, якщо забрати цю складову і залишити тільки лікування, лікувально-діагностичну роботу, то, можливо, воно би трохи ситуацію змінило. Але в державі, де не працює ефективна економіка, звичайно, цього робити зараз не можна. Напевно, найгірше те, що вони розуміють, що вони нікому не потрібні, що вони лишаться самі, що вони залишаться без засобів для існування. І вони дуже боляче це переживають. Тож, чи залишаться пацієнти таких лікарень сам на сам зі своїми проблемами та якою буде їх доля, поки питання. Однозначно лише одне – без допомоги та підтримки інших такі люди довго не проживуть. В Україні зафіксовано 12 697 випадків COVID-19. Протягом доби отримано 366 повідомлень про нові підтверджені випадки. Це на 52 випадки менше, ніж за минулу добу. Всього в Україні зафіксовано 316 летальних випадків від COVID-19. 1875 осіб уже одужало. Сьогодні в Ужгороді говорили про заходи запобігання поширення коронавірусу на Закарпатті. Наразі в області спаду коронавірусу нема. Сьогодні у нас
Закарпатській області 546 хворих, реєстрованих з коронавірусною хворобою. Динамічно кількість хворих вона збільшується. Після свят великодних у нас трошечки виросла кількість пацієнтів із-за того, що, можливо, не були дотримані 100% карантинні умови в місцях проживання населення. Але все рівно я маю сказати, що ситуація у нас наразі стабільна. За добу у Мукачеві підтверджено 9 випадків COVID-19. 48 осіб протестовано методом ПЛР за добу. 88 – кількість захворілих з початку епідемії. 60 осіб хворих на сьогодні, 55 осіб з підозрою на захворювання. 194 особи на самоізоляції. Варто додати, з початку епідемії у Мукачеві одужало 27 людей. Ужгородська центральна міська клінічна лікарня долучилася до прийому хворих на коронавірус. Облаштували для цього терапевтичне відділення з окремим входом. З 15 березня сюди шпиталізували пацієнтів з підозрою на COVID-19 до з'ясування діагнозу, а потім переводили їх до лікарень першої хвилі, де були місця. Проте з минулого четверга за браком місць у інших закладах хворих на коронавірус приймає і міська лікарня. Яка ситуація тут з пацієнтами, забезпеченістю усім необхідним, розкаже Ірина Ковальчук. Терапевтичне відділення Ужгородської міської лікарні з окремим входом облаштували для прийому хворих на коронавірус. Щоправда, тут окремих боксів немає, тому пацієнтів із підозрою на коронавірус доводиться шпиталізовувати у окремі палати. Всього їх у відділенні 14, розраховані на максимум 45 ліжко-місць. Передбачена тут і чиста зона для медперсоналу. Дістатися на третій поверх можна лише ліфтом. Привозить скоро хворих, і ми піднімаємо на третій поверх. І якщо треба перевозити, то теж вниз веземо, їх передачі їм даємо, переносимо. Туди не можна. Всі в таких захисних костюмах, масках, в очках, є ще такі шльоми захисні. Як бачите, ми забезпечені. Ужгородська міська лікарня – опорний ургентний медзаклад, має лише один корпус. Для ізоляції пацієнтів з підозрою на COVID-19 до встановлення діагнозу їх шпиталізовують у терапевтичне відділення. Терапевтичне відділення міської лікарні продовжує працювати як, так би мовити, обсерваційне, дивдіагностичне відділення. Тобто туди поступають з міста всі хворі з підозрою. Більша частина з них не затримується в міській лікарні, робляться обстеження. І при наявності міст все-таки хворі з підтвердженим діагнозом переводяться в ті заклади, чи інфекційну, чи обласну, де є на той момент місця. Проте з минулого четверга за браком місць у закладах першої хвилі хворих на коронавірус приймає і міська лікарня. Працюємо з 15-го числа. І з 15-го по 3-го поступило до нас у ізолірованого відділення 48 хворих, із них 34 підтверджений коронавірус. Зараз двох є людей, які підключені до дихального апарату, не до штучної вентиляції, до подачі кисню є, двоє важких хворих. Ну, там поєднані захворювання. На жаль, такі захворювання, яка важко сказати за перспективу їх. Лікар, медсестра, дві санітарки, а також спецбригада з анестезіологом і реаніматологом. У такому складі подобово медпрацівники лікарні обслуговують хворих на коронавірус. Головний лікар каже, зараз забезпечені всім необхідним у середньому на 10 днів. Поначалу дуже було важко, ми практично не мали нічого, але зараз вже практично ми забезпечені защитними костюмами, масками, всім рукавичками, всім, що необхідно. Маємо. І тому ми, ну, практично поки що ми забезпечені, хоча маски і так далі, розход дуже великий. Крім того, що є це відділення, є ургентна лікарня, я мушу і лікарів приймального покою, і рентгенологів, і лаборантів, і того ж хірурга, і так далі, щоб він мав спецкостюм. Тому що хворого привозять з вулиці або в будь-якому острому стані з захворюванням. Ми не знаємо, чи в нього дійсно та перфоративна язва, чи острий апендицит, чи він має і коронавірус, ковідвірус, і він має і це захворювання. Тому він мусить йти, одіватися і захищатися.
11 апаратів ШВЛ наявні у медзакладі, два з них у відділенні для потреб хворих на коронавірус. Туди також проведений кисень для роботи кисневих концентраторів. При необхідності можуть бути задіяні апарати з інших відділень лікарні. Загалом у медзакладах Ужгорода 19 апаратів ШВЛ, які завантажені на 10-15%. Це свідчить про незначну кількість важких хворих. Із забезпеченням захисними засобами медзакладів першої хвилі проблем наразі немає. Динаміка рівня захворюваності у місті різна, проте говорити про спад ще рано. Подивимося на результати першотравневих, так би мовити, свят, а ці результати ми будемо мати приблизно на рівні 5, 6, 7 навіть травня. Тоді вже можна буде про щось сказати, якщо підйому не буде. Останні дві доби ми мали відповідно 3, а за останню добу 9 випадків, тобто 12 випадків. Перед тим було, на жаль, 23 за одну добу, тобто по-різному. Нам вдалося, як ви бачите, до даного моменту, в всякому разі, уникнути якогось різкого підйому, піку захворювання. У нас немає картини, котра була в Італії, Іспанії, або зараз, котра відбувається у Швеції. Тобто, я думаю, ми плавно пройдемо ці всі фази. Нагадаємо, карантин продовжено до 22 травня, проте з пом'якшенням. Ряд країн Європи і Азії розпочали ослаблення карантинних заходів, введених у зв'язку з пандемією коронавірусу. В Італії, де режим самоізоляції почався 10 березня, у понеділок на роботу вийшли 4,5 мільйона людей. Італійцям дозволили ходити в парки, займатися спортом, проте носіння масок в громадському транспорті обов'язкове. У Німеччині після навчання на дому сотні тисяч дітей повернулися у школи. Перш за все, це учні випускних класів. Під час занять школярі повинні дотримуватися дистанції і не сидіти поруч один із одним. В Угорщині близько 70 тисяч випускників склали іспити з рідної мови та літератури. В Іспанії відкрилися невеликі магазини і перукарні. Ресторани приймають замовлення на винос. На вулицях, як і раніше, небагатолюдно. До поширення безкоштовних захисних масок, необхідних у громадському транспорті, залучена поліція. У Португалії, де показники інфікування і смертності нижчі, ніж у багатьох інших країнах ЄС, до океану попрямували серфери. Пляжі залишаються закритими, але для тих, хто займається водним спортом, зроблено виняток. Головне – не порушувати правила соціального дистанціювання на воді і не збиратися групами більше 10 осіб. Урядовий план по зняттю карантину включає кілька етапів. Ситуація буде оцінюватися кожні 15 днів. Ініціювати створення комісії для відновлення КПП «Тереслава» та «Ділове». Народний депутат Василь Петьовка звернувся до Олексія Петрова. У зверненні йдеться про необхідність створення робочої групи, участю якої мають взяти представники центральних органів виконавчої влади, «Укрзалізниці», органів місцевого самоврядування, для напрацювання заходів з відновлення роботи пунктів пропуску «Тереслава» у Тячівському районі та «Ділове» у Рахівському районі Закарпатської області на українсько-румунському державному кордоні. Окрім цього, ініціювати перед Міністерством закордонних справ України, аби МЗС надіслало відповідну ноту урядовим структурам Румунії з проханням відновити функціонування вказаних пунктів пропуску на українсько-румунському державному кордоні з можливості вантажного та пасажирського, автотранспортного, пішохідного та залізничного сполучення. Детальнішу інформацію шукайте на сайті телеканалу М-Студіо. Сьогодні, 5 травня, відбулася 41-ша сесія Виноградівської райради. Депутати засідали довго, детально обговорювали усі питання порядку денного, дискутували районні обранці з приводу потреби у послабленні карантину та діяльності, а точніше, без діяльності голови Виноградівської РДА. Далі більше. Карантин держслужбовцям не завада. Обласні, районні, міські обранці зобов'язані збиратися на сесії для обговорення актуальних народних питань. Так, сьогодні 26 районних обранців Виноградівщини зустрілися на 41-й сесії 7-го скликання. Засідання розпочали із обговорення депутатських запитів. Після затвердили порядок денний за основу. Депутати підняли на сесії питання послаблення карантину. Мовляв, представники бізнесу наразі в кардинально різних умовах. Великий вправно функціонує, малий на межі загибелі. Просимо дослухатися до наших вимог для поставлення карантинних обмежень і надати можливість, а саме працювати малому бізнесу, включаючи всі сфери послуг. Що ви конкретно хочете зараз від мене почути? Які будуть пом'якшення?
Я не уповноважена людина для тебе говорити про які будуть пом'якшення, оскільки вони реалізовуються постановою уряду. Але як тільки вони будуть урядовані, скинуті на область, з області на район, ми однозначно їх зможемо застосувати. Голова райдержадміністрації також наголосив, що випадки COVID-19 на Виноградівщині зростають щоденно. З 8 квітня по 5 травня зареєстровано 25 лабораторно підтверджених інфікувань. А тому треба дуже обережно підходити до поставлення обмежень. Та більшість представників депутатського корпусу все ж аргументувала інше. Ви чекаєте рішення обласної комісії. А наш тоді наша комісія районна. Тоді нашу районну нашу комісію тримати. У мене таке питання. Якщо ми не будемо реагувати, тільки будемо чекати, коли нам дадуть добро на те, щоб відкрилися ті підприємці, які ще можуть відкритись, і невідомо, якщо вони відкриються, чи вони будуть мати змогу продавати, і для кого вони будуть продавати той товар, який, наприклад, сезонного характеру, вони вклали кошти, взяли кредит, орендують приміщення, платять зарплату. Ми мусимо самі, якщо зверху не йде ніяка допомога, якось реагувати на цю ситуацію. Я пропоную тут присутнім районним депутатам звернення підготувати в захист підприємців. Зрештою, районні обранці одноголосно прийняли рішення про звернення депутатів Виноградівської райради. Після до слова запросили голову РДА Василя Кіша. Він звітував про пророблену роботу. Коротко інформувати всім сторінок у мене коду на 4. Звіт був поданий 14 лютого на День Валентина. І я готовий, в принципі, повністю прочитати вам весь цей текст. Після 10-хвилинного монологу районні обранці попросили пана Василя перейти до суті і дати відповіді на актуальні питання, що цікавлять депутатів. Адже, на їх думку, є чимало очевидних недоліків у роботі очільника райдержадміністрації, ба більше – бездіяльність. У 2016 році ми приблизно виділили на закупку обладнання для виготовлення закордонних паспортів і внутрішніх біля 300 тисяч гривень. В минулому році, в 2019-му, знову 300 тисяч гривень. І по сьогодні це воно у вас у ЦНАПі не працює. Ця послуга, на відміну від інших ЦНАПів і районних адміністрацій, які кругом можна пройтися в Іршаву, і в Буст, і в Берегово. І ті 600 тисяч, які виділені сесією районної ради, воно там мертвим грузом сидять, стоїть, чи сидить, чи що там робить, вже третій рік, четвертий. Якщо кожен є, які ваші бачення, чому воно не працює? Депутати всі, і я в тому числі, ми голосували за це, бо ми бачили, що то за кілька днів має запрацювати, і ми не будемо бачити ті черги, ті незручності. У міграційній службі ми розуміли, що воно розвантажує. Повну відповідь ми не тільки вам надамо, але цю відповідь ми надамо публічно. Відповідь дали. Вас чи так? Я розумію. А ви не хочете мені відповіді іншої? Тобто ви не хочете? А є у вас кілька відповідей? У нас багато відповідей, однозначно. Нічого не зробили для того, щоб воно запрацювало. Я вам говорю так, як є. Василь Іванович постійно, він переконував нас, що 1 січня воно запрацює. Тут депутати всі присутні. Дайте ще 300 тисяч, 1 січня побачите, почнуть видавати перші паспорта. Воно не працює. Розумієте, яка була ситуація до ці 20 днів, 19 року і після. Ми спочатку регулювали всі відносини і з вами, і з освітніми самоврозами, до яких ми, я впевнений, зараз підійдемо і заради чого це все зайшов, так? Нема питань. Ви просто по порядку. Ну, Василь Васильович, у нас зараз відбувається сесія районної ради. Якщо ви вважаєте, що ви прийшли на шоу, то я так не вважаю. Нас, як депутатів, цікавить усіх, в якому статусі перебуває колишній перший заступник Костолєба Веремчук. Вона перепризначена, чи перший заступник, чи не перший, в якому разі вона отримує гроші з державного фонду. Перший заступник і її заява на розгляді, доки її заява на розгляді, доти вона продовжує свою діяльність згідно з усіма нормами. Ви притягнули до відповідальності дисциплінарній, де ви мали безпосередні повноваження в частині ваших делегованих повноважень по функціонуванню закладів освіти до голови ліквідаційної комісії, бо цей хаос створений лише у зв'язку з ліквідацією, яка була підписана, розпорядження, яким підписано було на той час ВО, а зараз вашим першим замом. До слова, у депутатів було ще чимало претензій до виконання головою РДА своїх службових зобов'язань. Підбиваючи підсумки, зазначимо, що більшість обранців вкрай незадоволені його роботою. Більше інформації на цю тему у наших наступних випусках.
Заочно заарештований. Такий запобіжний захід обрав Печерський суд колишньому президенту Віктору Януковичу у справі про узурпацію влади. Йдеться про зміни до Конституції 2010 року, які значно розширювали повноваження керівника держави. Фактично тоді країна повернулася до часів основного закону 1996 року і президентсько-парламентської республіки. Це вже не перший суд щодо Віктора Януковича. У 2019-му Оболонський суд його засудив до 13 років тюрми за державну зраду і сприяння агресивній війні. На хабарі у понад $1000 попався голова Закарпатського антимонопольного комітету. Посадовець вимагав хабар за зменшення штрафних санкцій за порушення вимог законодавства під час тендеру. У департаменті стратегічних розслідувань розповідають, що вчора, 4 травня, правоохоронці викрили в хабарництві голову Закарпатського обласного антимонопольного комітету та виявили в його службовому кабінеті кошти, одержані ним від представника товариства. Так, під час обшуку у службовому кабінеті посадовця вилучили понад $1000 США неправомірної вигоди. У ході слідства оперативники задокументували факт вимагання та отримання керівником тервідділення антимонопольного комітету хабаря. Як з'ясувалося, затриманий вимагав від приватного підприємця $3000 США за зменшення штрафних санкцій під час вирішення питання про притягнення останнього до адміністративної відповідальності. Крім того, за цю ж суму він обіцяв надалі не втручатися у господарську діяльність фірми під час участі у конкурсних торгах. Наразі посадовця затримано, проводяться першочергові слідчі дії. На Міжгірщині п'яний водій збив жінку та тікаючи, він влетів у стовп. Аварія сталася вчора, 4 травня, близько 15:30 у селі Колочава Міжгірського району. Як повідомили правоохоронці, водій ВАЗу не впорався з керуванням, наїхав на жінку пішохода, яка йшла узбіччям, та поїхав з місця ДТП. За 700 метрів від пригоди водій влетів у електричну опору. 58-річну жінку, мешканку села Колочава, з тяжкими травмами доставили до реанімації райлікарні. Як виявилося, 32-річний чоловік був п'яний. У нього виявлено 1,8 проміли алкоголю у крові. Кількість мікропластику в питній воді та Дунаї зросла втричі. За висновками останнього дослідження, Greenpeace у річці Дунай виявлено багато часток мікропластику. Виявили небезпечний мікропластик також у водопровідній воді у Будапешті, яка до цього вважалася однією з найчастіших у Європі. На жаль, невластивий природі елемент проник навіть у мінеральну воду. Насамперед, вода у пластикових пляшках містить надто високий рівень залишків пластику. Організація замовила дослідження у незалежної лабораторії для вимірювання мікропластику у Дунаї та у водопровідній воді. Виходячи з висновків, пластмаси, такі як поліетилен та поліпропілен, головним чином присутні у воді, яку вживають мільйони угорців. Потрапляють вони сюди переважно з одноразових пластикових виробів. Порівняно з попередніми дослідженнями, цього разу кількість мікропластику була утричі більшою – 147 частинок на купу води. У Тячівській загальноосвітній школі перших-третіх ступенів номер 2 тривають ремонтні роботи. Наразі тут триває реконструкція прибудови, яку планують зробити другим корпусом школи і розмістити там початкові класи. На якій стадії ремонт наразі, дізнавалися наші журналісти. У Тячеві триває реконструкція приміщень загальноосвітньої школи номер 2. Вже вдалося зробити капітальний ремонт першого корпусу і наразі роботи ведуться над прибудовою. Будівельники ці, вони, ну, так скажемо, досить активно взялися за це. Були виведені стіни, перекриття. Вони фактично до нового року, з 19 на 20, вони приміщення саме звели, зробили дах, зробили утеплення зовнішніх стін. І поклали, ну, вікна, двері, все. І розпочали внутрішні роботи. Після нового року ремонт тимчасово призупинили. Проте зараз сесією міської ради вже виділені необхідні кошти. І 7 травня планують відновити ремонтні роботи. На сьогоднішній день сесією міської ради виділені необхідні кошти, які передбачені в розрізі співфінансування, необхідні кошти з місцевого бюджету. І у четвер ми починаємо роботи по
вірніше, продовжуємо роботи по реконструкції підготовки цього закладу до нового навчального року. У цьому приміщенні планують розмістити початкові класи. Уже тепер, коли буде побудований цей корпус зроблений, у нас буде можливість нормальні, повнокровні класи набирати і цей клас стандартних розмірів обладнувати вже по повній програмі. Щоб у вересні діти змогли сісти за парти у новому корпусі, важливо доотримати фінансування. Державний фонд регіонального розвитку виконує свої зобов'язання, маю на увазі фінансові, і нам надійдуть на протязі літа 3 200 000 гривень, які передбачені для закінчення робіт, то я дуже надіюся, що 1 вересня наші діточки підуть у нове приміщення. Тож варто сподіватись, ремонтні роботи вдасться закінчити до початку нового навчального року. Сама до школи ще не ходить, а інших уже вчить. 5-річна дівчинка з Івано-Франківська, відколи почався карантин, стала вчити користувачів соцмереж китайської мови. Дівчинка запевняє, складна вона тільки на перший погляд. Тож дорослим радить під час вимушеного сидіння вдома не гаяти часу. На цю мить у мене все, і вже завтра дізнавайтеся про таке. Карантин триває, реакція охустян, дистанційне навчання, ЗНО та вступ до першого класу. Таким був випуск новин вівторка. У студії працювала Світлана Бобуська. Гарного вечора і до зустрічі!